За вікном 14 градусів морозу. У пункті обігріву, котрий розгорнули вчора ввечері, на території Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації тепло, є гарячий чай і бутерброди. 63-річний хмельничанин Віктор Савчук розповідати про свою долю на камеру соромиться. Чоловік каже, коли почалося зниження температури, обморозив ноги. Рідні від нього відвернулися. Що не доїли, я доїдав. Що не допили, я допивав. Мене побили, пенсію забрали. Бо боргів наробили. Ні, зараз соціальна служба захисту населення візьмуть мене, значить я буду тут жити вже. Одночасно перебувати в пункті обігріву можуть шестеро людей. Від учора прийшли погрітися 45 безпритульних, каже директор центру Дмитро Старцун. Пункт забезпечений першо необхідними медичними препаратами, харчуванням, гарячий чай, і після цього, як коли люди сюди звертаються, обігріваються, ми їх приймаємо вже до себе в центр. Може звернутися, обігрітися при потребі, прийняти душ в центрі після медичного огляду і поселитися. Тимчасово може проживати. Нині у центрі на Житецького 22, котрий розрахований на 36 осіб, мешкають 40. Це переважно колишні засуджені, наркомани, безпритульні. Як розповів працівник центру Олег Корчинський, перебувати у державному закладі можна півроку. Документи всі відновлюємо, щоб вони могли влаштуватися на роботу, піти щось заробити собі. Якщо от за 6 місяців ця людина не стає на ноги, не знаходить роботу, не шукала роботи, не старалася, а просто пройшли ці 6 місяців марно. Просто він збирає свої речі і на вихід. Втім, до весни нікого із тих, хто не має даху над головою, виганяти на вулицю не збираються, запевняють у центрі. Пункт обігріву працюватиме доти, доки на дворі не потеплішає. Ірина Аріон, Володимир Саприкін, новини Поділля, Центр.